Доброго ранку, 7.30 на годиннику. Ви дивитесь новини. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. Сьогодні вночі, каже тимчасово виконуючий обов'язки старшого інспектора прес-служби управління патрульної поліції в області Роксолана Вавренюк, у Хмельницькому виявили одного водія, що керував авто у стані алкогольного сп'яніння. На службу 102 надійшло 59 викликів. За словами Роксолани Вавренюк, більшість з них стосувалися порушення тиші та розпиття алкоголю у недозволених місцях. Патрульні виявили більше 63 випадків порушень правил дорожнього руху. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру. Тетяна Семчишина, народилося 9 дітей – 4 хлопчики та 5 дівчаток. Найбільша вага дитини – 4 кілограми 50 грамів, найменша – 1 кілограм 800 грамів. Двадцять шість спеціалізованих медичних закладів Хмельниччини подали заявки на укладання угод з Національною службою здоров'я України. Про це йшлося на зустрічі з представниками служби здоров'я, яка відбулася вчора у Хмельницькому. Медична система з 1 квітня почне працювати за новими правилами – програмою медичних гарантій, згідно якої заклади вторинної медицини допомоги у поточному році фінансуватимуться згідно підписаних договорів, говорить директорка Західного міжрегіонального департаменту НСЗУ Мар'яна Возниця. За її словами, щоб пацієнт міг повністю скористатися медичною гарантією, медичні послуги з 1 квітня йому потрібно мати декларацію, підписану сімейним лікарем. Ми говоримо, починаємо говорити безпосередньо про медичну послугу, яка надається в тому чи іншому закладі, і, власне, на цю медичну послугу заклад і контрактується з Національною службою. Відповідно, Національна служба розпоряджається коштами державного бюджету на медицину через програму медичних гарантій. Програма медичних гарантій – це 27 пакетів медичних послуг, один пакет – це є екстрена медична допомога, відповідності, решта 26 пакетів – це є те, на що можуть податися всі інші заклади, тому що екстрена медична допомога буде контрактуватися лише з однією юридичною особою в області, тобто решта закладів можуть податися на тих 26 пакетів. За словами Мар'яни Возниці, Хмельниччина має високий відсоток підписання декларацій – понад 80. Це хороший показник на рівні України. Що стосується медичних закладів, то вони ще будуть доконтрактовуватися. Подача заявок для контрактування буде тривати ще до 28 лютого. Споживачам природного газу, які користуються субсидіями, за доставку газу до їх помешкань держава відшкодовуватиме частину плати. Про це Суспільному розповів комерційний директор «Хмельницькгазу» Олександр Надольний. Проведено автоматичний перерахунок пільг субсидій, тому нашим споживачам не потрібно хвилюватись. Всі пільги субсидії будуть нараховані управлінням соціального захисту за розподіл природного газу. І відповідно до тих форм прийнятих надання цих пільг субсидій абонентам, вони будуть отримані. За словами Олександра Надольного, плату за доставку газу відокремили, щоб споживачі в майбутньому могли обирати постачальника природного палива, який запропонує кращі умови. Щоб нормально функціонував конкурентний ринок газу, для того, щоб споживач міг сам собі обирати, в кого його купляти, на яких вигідних для себе умовах. Тобто, це питання стосується і купівлі газу для населення. Тобто, якщо зараз у нас в області продажем газу займається Хмельницьксбут, який купує газ з ресурсу НАК «Нафтогаз України», то з часом для того, щоб нормально, конкурентно функціонував ринок природного газу, я думаю, що буде багато підприємств газопостачальних, які захочуть так само працювати з населенням і будуть пропонувати вам більш, можливо, вигідні умови. Тобто це вже право буде споживача обирати, в кого купувати газ. Це остання інформація цього випуску. Більше новин дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!